8 на годинниках – це новини на Інтері. Наша інформаційна команда слідкує за подіями. Про найголовніше розкажемо протягом наступних 10 хвилин. Маємо оновлені зведення з Донбасу. Протягом минулої доби бойовики 13 разів обстріляли позиції об'єднаних сил. З великокаліберних мінометів противник накривав вогнем околиці Пісків та Катеринівки. З БМП ворог атакував біля Павлополя, а з протитанкових гранатометів поблизу Широкіного. Втрат серед українських бійців немає. В штабі ООС повідомляють, військові боронили власні позиції, дотримуючись мінських домовленостей. За даними розвідки, одного найманця знищено, чотирьох поранено. До України прибудуть 150 десантників елітного підрозділу американської армії. Про це повідомив посол України в Сполучених Штатах Валерій Чалий. За його словами, американські вояки 101-ї повітряно-десантної дивізії тренуватимуть українських колег на Яворівському полігоні та обмінюватимуться бойовим досвідом. Така домовленість із начальником штабу армії США генералом Марком Міллі. Це не перший спільний вишкіл військових двох країн. 2015 року на Львівщині бійців Нацгвардії також тренували майже 300 американських інструкторів. Розслідувати смертельне ДТП вимагають активісти в Сумах. Нещодавно там під колесами позашляховика загинула молода дівчина. Її батьки побоюються, що винуватець аварії уникне покарання. Чому? В ситуації розбиралися мої колеги. Півсотні мітингарів прийшли під стіни обласної прокуратури, щоб домогтися належного розслідування справ так званих мажорів. Цей випадок приватний, він став якби останньою краплею для того, щоб вийти сюди і закликати працівників прокуратури, суддів, інші правоохоронні органи більш ретельно вести слідство, винних притягувати до реальної відповідальності. Йдеться про смертельну аварію, яка сталася 30 березня. Жінка-водій на трасі Суми-Полтава ввечері на узбіччі збила молоду маму, 24-річну Марину. Ми побачили в темноті мігалки, обгорожені міста, хтось лежить в темноті. Коли ми зупинилися і йшли к місту происшествия, побачили по дорозі очки свої Марішки, побачили телефон, її сумочку, ми вже зрозуміли, що це наш дитина. За ці 10 днів бездействия, ніяких коментарів, ніяких дзвінків нам не поступає. Рідні загиблої переконані, слідство гальмують умисно, адже водійка, яка була за кермом автомобіля, дружина працівника прокуратури Сумської області та донька місцевого депутата. На сьогоднішній день не вручена підозра особі, яка вчинила злочин, її не допитано, як особу, яка вчинила злочин. Її не присвоєно статус підозрюваний на цій стадії, на стадії досудового слідства. Чому експертизи замовлені були через 8 днів після вчинення злочину? Чому не глянута машина? Чому ці матеріали відсутні? До того ж, винуватець аварії досі на волі, обурюються рідні Марини. Проте в прокуратурі є власні аргументи. Слідчий і процесуальний керівник цього кримінального провадження вважають, що в даний час недостатньо підстав для її затримання. Тобто вона не перебувала в стані алкогольного сп'яніння, свідків немає, це була темна пора доби. Тобто будь-яких підстав для її затримання на даний час немає. Нині справу із Сумської обласної прокуратури передали до Генеральної, а звідти матеріали мають направити в іншу область, щоб розслідування відбувалося об'єктивно та незалежно. Даніл Снісар, Олеся Боровик, новини телеканал Інтер, Суми. Справедливого покарання вимагають і сотні столичних зоозахисників. Напередодні у Києві слухали справу докхантера Олексія Святогора. Його ім'я відоме активістам уже майже десятиліття. Святогора звинувачують у жорстоких вбивствах тисяч собак, пропаганді садизму щодо тварин. Свої діяння докхантер ніколи не приховував, писав про них в соцмережах, а журналістам роздавав інтерв'ю. І лише цього року проти нього розпочали судовий процес, за яким слідкувала Юлія Касян. З вимогами посадити шкуродера за грати під стінами Шевченківського суду зібралися десятки зоозахисників. Люди обурені, жорстокий вбивця тварин не лише розгулює на волі, а й далі пропагандує насилля. Дуже складно
понимать, что человек убил больше 3000 животных и не понес за это никакого наказания. Справу проти догхантера відкрили 2 роки тому, однак розпочати судовий процес вдалося лише наприкінці лютого. Официально у нас 4 раза менялись судьи. На основании того, что Святогор в свое время угрожал в письменном виде, да, каждому из судей. Неофициальная версия, что его покрывают. Есть те свои люди в прокуратуре, которые долго тянули. Впервые за долгие 8 лет борьбы, когда сражались наши зоозащитники, активисты, наконец-то удалось довести дело до суда и усадить этого не человека, а Святогора Догхантера, и привлечь его к уголовной ответственности. Святогор с обвинуваченнями не згоден, а адвокат підсудного подав клопотання про закрите слухання. Оскільки після минулого судового засідання не встановлені особи здійснили напад на обвинуваченого. Заходів безпеки, застосованих судом у вигляді охорони, виявилось недостатньо. І напад все ж був здійснений, оскільки заходи безпеки були неналежні. Однак зоозахисники проти такого клопотання, бо не виключають, що напади на шкуродера – це інсценування, щоб вплинути на хід судових слухань. Він має предоставити експертне заключення від врача, що тілесні повреждення, які були нанесені господину Святогору, відповідають тяжким тілесним. Вот. Плюс він має знаходитися в лікарні не менше 21 дня. И так далее. Экспертного заключения мы не видим. То, что было заявление в ЕРДР, ну, как бы, извините, точно так же любой человек может написать заявление о том, что на него напали. Клопотання захисту суд відхилив і продовжить розгляд справи у відкритому режимі 22 квітня. Юлія Касян, Сергій М'ясоєдов, новини, телеканал Інтер. Сьогодні Рада безпеки ООН збереться обговорювати питання Венесуели. Засідання відбудеться о 18:00 за київським часом. Зініціювали зустріч Сполучені Штати Америки. Члени Радбезу розглянуть гуманітарну кризу в країні. Через загострення політичної ситуації, гіперінфляцію та злидні з Венесуели вже виїхали понад 3 мільйони громадян. Через страйк вчителів у Польщі не працюють 75% шкіл, це 15 тисяч навчальних закладів. Другий день педагоги вимагають підвищення зарплат і не погоджуються припиняти протест навіть через наближення іспитів. Міністерство освіти вже оголосило про набір екзаменаційних комісій ззовні. І напередодні до викладачів приєдналися й учні. Понад 300 школярів вийшли на пікет підтримати своїх наставників. Духовний лідер буддистів Далай-Лама потрапив до лікарні. У нього діагностували інфекцію дихальних шляхів. Стан 83-річного пацієнта оцінюють як стабільний. Обстежують політичного лідера тибетців у шпиталі Нью-Делі. Очікується, що там він пробуде кілька днів. У Києві цьогоріч побільшає майданчиків для оренди велосипедів. Нині таких пунктів у столиці понад 30. Вони вже розпочали роботу із приходом тепла. Як усе працює та які зміни плануються, дізнавалася Магда Кривов'яз. Велосипеди в оренду можна взяти саме на таких майданчиках зі спеціальною розміткою. Здебільшого такі станції розташовані біля виходів з метро і працюють цілодобово. Зараз 100 велосипедів майже виставляємо і потім ще виставимо у травні ще додатково 100. Це екологічний вид транспорту, це додає вам можливість вранці по півгодини принаймні фізкультурою займатися. Ми особливо зараз багато сидимо перед комп'ютерами і трошки треба фізкультури. Так. Усе, що потрібно для того, щоб взяти велосипед на прокат, скачати додаток до мобільного телефону, зареєструватися та відсканувати штрих-код. Тоді замок на двоколісному автоматично розблокується. Буквально 5 хвилин потратити на реєстрацію в перший раз, а далі 30 секунд для того, щоб взяти велосипед. Отлична ініціатива. Все-таки велосипеди самі по собі достатньо дорогі, а так можна собі дозволити за небольшу плату проїхати на велосипеді і в цілому для екології полезні. Повернути ж можна на будь-яку станцію прокату. Саме такі точки прокату, де ти можеш їх залишити в іншому місці, набагато зручніше, ніж коли ти береш в одному і туди маєш повернути. Я колись там років 6 тому їздила на такому ж Дрездені і мріяла, коли у нас в Києві вони з'являться. Це чудово, це розвиває культуру ставлення до велосипедистів, як автомобілістів, так і пішоходів, що теж дуже позитивно. На кожному велосипеді встановлений GPS-трекер, щоб у разі крадіжки його можна було знайти. Утім, є ще одна проблема – вандалізм. Торік майже 20 двоколісних були понівечені. Невідомі ламали, розбивали і топили велосипеди у Дніпрі. Знищували навіть цілі майданчики.
Дрібного вандалізму достатньо було, там загалом приблизно 10-12 велосипедів, там викрадено було 4. Цього року, думаємо, все одно з цим працювати, робити і якусь роботу проводити разом з поліцією. Виключили Троєщину, так, тому що вандалізм, рівень вандалізму там занадто великий. Цьогоріч у планах організаторів проєкту запустити ще 231 майданчик з оренди велосипедів. Магда Краєв'яз, Юрій Романюк, новини, телеканал Інтер. Це вся інформація у випуску. Більше новин уже о 9:00. Залишайтеся на Інтері.